Підлога, стеля, меблі та обладнання. Тепер усе це нове у їдальні школи номер 10. У закладі змінам радіють. Кажуть, тут не було жодного капремонту. Зазвичай тільки фарбували стіни. Ну, звісно, все було ужасно. Зараз і піщеблок весь отремонтирован, нові раковини поставлені, нові ванни поставлені. Тобто кафель хороший положен, він не скользить, що дуже важливо. В школі навчаються майже пів тисячі дітей. За спостереженнями директорки школи Валентини Івлєвої, найбільше учні полюбляють перші страви. І наразі після обіду майже не залишається відходів. Сьогодні ми бачимо з вами нову капітально відремонтовану їдальню. Шкільну їдальню. Наша їдальня знаходиться в цокольному приміщенні, тому пристосована була. І не дуже були зручні умови, тому що було ремонту не було декілька десятків, мабуть, років. І на сьогодні ми маємо таку красу. Їдальню оновили за 2,5 місяці. У ній збільшили кількість посадкових місць. А завдяки новим витяжкам у школі немає неприємного запаху. Тут була зроблена тільки капітальний ремонт столової їдальні з приміщеннями харчоблоку. Вартість цього ремонту 4 200 000 гривень. Наступного року департамент планує відремонтувати їдальні ще у 15 школах міста. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».